дозвольте, я представлю. До нас завітав гість, якого ми чекали в нашій студії ще з лютого місяця. Телефоную, пишу, Сергій Мельниченко в Берліні, то у Франції, то в Парижі. Сергій Мельниченко, фотограф, доброго ранку. Доброго. Фотограф року 2020-му, 13-му, 16-х роках. Золота камера, брав участь у конкурсі, це все українське. Був фіналістом Краківського місячнику фотографії Пінчук арт-центр. Але найголовніше, ви перший за 37 років в Україні, наш миколаївський фотограф, який отримав, скажімо, Оскар у сфері фотографії у конкурсі «Новачок». Ви там були представлені в номінації «Новачок» за вашу серію фотографій «Behind the Scenes» за лаштунками, яку ви відзняли в Китаї. Розказуйте нам, що це за така серія. Я знаю, що ви ж не фотограф професійний, що ви приїхали до Піднебесної, до Китаю для того, щоб танцювати, щоб займатися танцями, і тут ви отримуєте, можемо говорити, Оскар у сфері фотографій. Як це відбулося? Розказуйте. Не то, что прям не профессиональный, да, фотограф, но я занимаюсь фотографией на протяжении 9 лет. Вот. Ну да, изначально цель была поездки в Китай, это работа, танцы и так далее, потому что я занимаюсь танцами с 5 лет, профессионально занимался, да. Вот. И получилось, что удалось совмещать как бы и танцы, и фотографию, и все вместе. То есть, вот. И мы работали в клубе в ночном, нас агентство наше отправило работать в ночной клуб. И так вышло, что я начал брать туда камеру и каждый день снимать. И потом решил просто попытать удачу, отправить вот эту серию фотографий на этот конкурс Leica Oscar Barnack Award, который проводится ежегодно. Вот. И посчастливилось стать победителем, да, в этом году. А, давайте більш детально, наші глядачі будуть мати змогу бачити фото на екранах. Що ви знімали? Що це за серія була? За лаштунками чого? Это ночной клуб, где работали мы, наш коллектив, то есть ребята из России, Украины, Беларуси. Вот. И это были китайские девочки, которые работали там на консумации. Также они работали как шоу, типа как в кабаре, вот такого плана. Вот там танцевали, развлекали зрителей, там, посетителей этого клуба и так далее. И я снимал просто все, что происходит вот у нас именно за кулисами. Вот эти вот моменты, когда нет шоу, когда есть подготовка к шоу, когда есть какие-то моменты такие интимные, боли і так далі. От це все я просто постійно знімав. Чи знали дівчата, ті, кого ви знімали, що ви фотографуєте? Так, да, звісно. Да, вони бачили це. Тобто, спочатку їм не сильно, вони не могли зрозуміти, в чому діло просто. Тобто, я танцював, то почав їх знімати різко. Вот. А потім, як би, вони звикли, вже підходили ко мені, просили їх зняти, там, відправити їм фотку там, і так далі. Тобто, вже потихоньку вони звикли, тому що у нас з ними були, в принципі, хороші відносини з цими китаянками. А як намагалися передати у фотографії ту атмосферу? Що знімали, от фото доволі складні. Так. От я читала багато коментарів, передивляючись ваші фото, що складні, двозначні, неоднозначні і такі, що показують дійсно справжні закулісся, інколи доволі важке, таке складне, і те, що ми не звикли бачити. Ну тут момент я просто не задумувався там, як показати картинку. Я просто знімав під каким-то своїм углом, по своїм видінням хотів передати картинку. Ну на той момент на самом деле я не знав вообще, що це буде, і получиться ли у мене якось. Это проект или ну что это вообще будет в итоге, какой материал, потому что я никогда не работал в таком жанре фотографии, как документальная, социальная и так далее. То есть до этого я работал с постановочной, вот, поэтому я просто снимал, что видел, то, что мне нравилось, какие кадры мне попадались, то я и щелкал просто и все. Скільки часу пройшло від моменту зняли і відправили на конкурс? Ой, год. Рік, да, рік, да. В 2016-м начале я отснял, потом в 2016-м у меня не получалось фотографировать, не было времени, ну то есть у меня был такой выходной целый год. Вот, а потом, да, в начале 2017-го отправил на конкурс. И... А вы на тот час в Китае еще были? Да, уже да, после... да, до Украины? Да. Я знаю, что на этом конкурсе цікава нагорода, это в католичной церкви, да, здається? Да, расскажите да, да. про це. Это в Берлине проходила выставка и церемония награждения, куда съехалось очень много представителей данной компании, да, Leica со всего мира, то есть они были из Бостона, из Сингапура, то есть с разных стран, плюс был сын Джона Леннона на церемонии награждения, потому что он фанат Leica, он все время с ними там сотрудничает, они ему делают выставки, он там снимает своих друзей, вот, и проходило все, да, в
Saint Elizabeth Church в кафедральном соборе таком старинном. То есть очень было все на высшем уровне, очень много людей, фуршет, все красиво, музыка, танцы, веселье. Вот. Отрималось подарунок, да, ви да, зараз да, же користуєтесь. Конечно, да. З того моменту ви зробили колосальний ривок у вашій кар'єрі. Ваші роботи можна побачити на європейських виставках. Розкажіть про це. От чому я вас не могла спіймати до нашого ефіру, бо ви як не в Берліні, то в Парижі, то ще де. Ну да, сейчас есть возможность просто предлагають выставки, сотрудничаю с разными галереями. Вот последняя была это в Швеции выставка, вот мы только недавно прилетели. Вот. У меня до этого были выставки по Европам, в Аргентине, в Чили, то есть были разные выставки, но не было возможности просто их посещать. Как бы, а сейчас есть возможность покататься, ну, быть присутствующим на своих на открытиях своих выставок. І так далі. От. Тобто, да, зараз є така можливість. Хочеться спитати, от ви спробували себе в такому жанрі, чи хочете в іншому спробувати? Щось, можливо, іншу якусь роботу? Ну, я іменно як не фотографом? Или... Фотографом. А, я працюю в різних жанрах. Тобто, я знімаю обнажену натуру, я знімаю і намагаюся знімати якісь документальні, соціальні проєкти. Тобто, я займаюся різними типами зйомки, працюю з різною технікою, мені це цікаво, як би, щось новеньке все время знаходити. 25-29 квітня. Міжнародний конкурс Одеса Photo Days. Ви, я скажу, що там представлені 40 країн світу. Індія, Австрія, Бельгія, Німеччина. Ви від нас, від України. Що це буде за виставка і що ви, що ми можемо побачити? З чим ви готуєтесь до неї? Одеса Photo Days – це дуже для України дуже хорошого рівня фестиваль, на самом деле. Його проводять вже 4-й рік підряд. І в цьому році вони вирішили вийти на міжнародний рівень і набирали за заявки со всего мира. И в итоге в числе финалистов оказалось 5 человек всего из Украины и 25 из Европы и других материков. То есть, вот. И почти все авторы будут присутствовать на выставке. Это будет фестиваль на протяжении 5 дней на разных локациях в Одессе. И как раз таки тема была «Вход запрещен», куда, да, естественно, я хотел подавать, ну, я сейчас стараюсь подавать также свои другие серии на конкурсы, свои работы. Но так как тема была «Вход запрещен», я подал эту, прошел туда в список финалистов, вот. Будемо там представляти ці роботи. Це 25-29 квітня. Будемо вболівати. А ще от така «Winners of the Buds». Да, розказуйте да. про це. Это що це за конкурс був? Це буквально на днях. На дні ви повернулися до цього. Да, да, да. Був оголошений результат теж фіналісти. Это тоже международный конкурс, он проводится под эгидой одного журнала документальной фотографии. Он проводится вот ежегодно на протяжении нескольких лет. Я тоже решил подать работы туда и опять прошел туда. И это будет книга большая, там будет сколько, там вроде 40 авторов или там 30 или 20, что ли, 20 фотографов. Будет большая книга и путешествующая выставка по разным фестивалям Европы, мира там, и так далее. От я не можу не спитати, от ви їздите по різним виставкам, фестивалям. Як вдається побачити от те фото, ту картину, яку хочеться зробити спалах і, можливо, на фото її передати? От як це вдається? Бо от я, наприклад, я аматор фотографії, не завжди виходить щось зняти. Можна декілька слів? Я сьогодні вже навіть зранку від Сергія отримала фото. На нашого телеканалу, та 8:10 мені фото. Ось, ну, от як ви це відчуваєте? Та, ні, не знаю даже, як це об'яснити. От, я просто прийшов до фотографії, от буквально... Раз і все, і почав знімати. Поэтому даже не знаю, як об'яснити, як воно виходить. Ну, можливо, як новачкам от зрозуміти, які от хочуть цим займатися, чи варто їм це робити? Новачкам, які хочуть отримати лейку Оскар, які хочуть виставитися в Берліні і в Швейцарії. От, от що робити? Надо просто слухати своє серце і знімати, і працювати. Ну, тобто, на самом деле, якщо, як говориться, якщо є талант, но нет упорства, то результату не буде. І наоборот, да? Тобто, надо все совмещать і пробувати, і постійно працювати над собою, постоянно снимать, постоянно вынашивать какие-то идеи и работать. Ну, по максимуму работать только, как по мне. То есть оно потом все выстроится в какой-то определенный... Ну, потом фотографуємо, перевіряємо, потім якось кидаємо друзям. Якщо скажеш, що добре, значить ви природжений фотограф, точно. Ну, тобто, майбутнє ви будете продовжувати бути фотографом. Ну, да, уже так, до Піднебесної, до Китаю повертатися ну, не буде. Ну, так, як турист, наверное. Лише як турист. Як фотограф. Ну, як фотограф. Да.
фотографувати, бачити. Боже, у мене до вас тільки запитань було, що я забула все на світі. І ваша межа, от який ще от такий конкурс ви хотіли взяти участь і перемогти? А я періодично стараюсь брати участь, просто багато конкурсів є платних, тобто Лейка, він безплатний, і він дуже масштабного такого мирового рівня, значимості, і, ну, і на нього може податися любой. Дуже багато конкурсів платних, куди не завжди ти можеш дозволити собі в місяць тратити определенную суму на конкурси. Но все равно я стараюсь принимать участие как в бесплатных, так и в платных, как определенное количество, потому что они каждый месяц проходят отбор на какие-то фестивали, конкурсы там, и так далее. То есть это очень такой вариант для наших там, украинских фотографов и так далее, чтобы попробовать проявить себя и показать на каком-то международном уровне, потому что ну, очень тяжело. На весь світ, да. Вот ви на початку казали, що ви різнобічний фотограф, натури там, а все-таки є якась серія знімків, про яку ви мрієте, яку ви хотіли б відзняти? Це може бути природа, це можуть бути люди. От що бо таке ваша мрійка? Ой, така, може, ти була, що ти не забув, мабуть. Тобто воно все прийде потім? Да, воно приходить все. Воно як-то ти сидиш, нічого не думаєш ні о чому, потім бац, і ти вирішив для себе, що от я хочу знімати це. І починаєш вже над цим постепенно працювати. Вже це те, що не заплановано, виходить найкраще. Да, на самом деле, вот... Як показує опит. Бо якщо вистраюватися так, як хочеш, то воно не вийде. А от незаплановані фото, варіант, що і все ж таки ви більш як по документалістиці. От такі зараз це більше все ж таки ближче вам. Ну, мені подобається смесь. Я не документаліст, я не більше працюю в такому репортажно-документальному жанрі. Мені подобається більше соціальним каким-то смішати, з личними какими-то. Роботами. Угу. А можливо ще якесь місто, в якому б ви хотіли зробити серію знімків, а потім відправити на виставку? От в Китаї ви були, а може там Індія, наприклад, або Тібет якийсь? Я би хотів посетити Северну Корею. Вот, я смотрел видео по поводу Северной Кореи, про фотографов, которые там побывали, как это все запрещено. И то есть, и чем больше оно запрещено, тем больше тебе хочется попробовать, поснимать и так далее. Что то самое? Есть... Что за забор? А что в принципе, вот этот вот коммунизм, вот это да, вот посмотреть, що там вообще, як воно, ну, посмотрим, як вийде. Я переконана, що у вас вийде, тому що якщо ви так розпочали, так стартунули, то безумовно вийде. Сергій Мельниченко, фотограф, був у нас в гостях, і побажайте доброго ранку наостанок нашим телеглядачам. Який ваш ідеальний бадьорий ранок? Доброе утро всем. Желаю прекрасного дня, чашечку кофе і отличної погоди. А ми вам бажаємо успіху 25-29 квітня. Приходьте до нас ще. Спасибо.